Платіжки за новими тарифами. Українці вже їх отримують і їм, як кажучи, дивуються цифрам, які бачать 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. Це майже двічі більше, ніж було ще місяць тому. Розкажіть, будь ласка, чому таке суттєве зростання? Ну, по-перше, давайте так. Це не суттєве зростання, раз. Тому що було гривня 44 до 250 кіловат і гривня 68. Відповідно, мова йде про те, що це дуже багато спекуляцій, це не зростання в 2 рази навіть. Ринкова ціна сьогодні електроенергії близько 6. Тому давайте враховувати те, що держава насправді дотує цю ціну, яка є. Це раз. По-друге, я про це багато говорив, на жаль, це вимушений крок. Ми нещасливі від цього кроку, що ми маємо його зробити. І насправді в 2021 році, коли була можливість до великої війни, ми понизили тариф для населення. Бо гривня 68 було для всіх, ми знизили його до гривні 44. Тому ця ситуація, на жаль, вимушена. І насправді хочу сказати, що без цього рішення, і ми враховували якісь мінімальні параметри, наскільки все-таки можна піднімати, фактично втримати енергосистему нам би не вдалося. Який середній показник підвищення ось для середньостатистичної родини? Ну, воно по-різному. Це залежить від, очевидно, від обсягу споживання. Тобто там в середньому це там близько 300 гривень буде додатково. Чи покриває новий тариф потреби виробників енергії, чи все ж таки потрібні дотації від держави? Ну, бачите, у нас, на жаль, тобто у нас ключові компанії, які несуть і підтримують цей тариф, по факту, безумовно, вони віддають електроенергію дешевше, ніж вони би могли її реалізувати на ринку. І, в принципі, ця схема фінансового ПСО, яку ми започаткували в 2021 році, вона досить ефективно працювала до початку великої агресії. На жаль, через падіння споживання електроенергії, перш за все, через падіння в промисловому секторі, то компаніям дуже складно підтримувати тариф. Тобто, по факту, за рахунок продажів якраз промислового сектору економіки, компанії, вони балансувались фінансово для того, щоб надавати електроенергію по неринковому тарифу для населення. Відповідно, коли споживання впало там деяких регіонах там на 40%, 50%, ну там є тимчасово окуповані території, це теж очевидно. Тому ситуація непроста, але знову ж таки я кажу, що сьогодні ми говоримо про те, що ключове забезпечити ремонтну кампанію і проходження наступного опалювального сезону. Фахівці програми розвитку ООН та Світового банку у березні цього року підрахували збитки енергетичній сфері нашої держави, і цифра сягає 11 мільярдів доларів. Але ж удари ворога продовжуються, в тому числі і по об'єктах енергетики. Розкажіть, будь ласка, чи проводилися нещодавно якісь дослідження, і яку цифру маємо на сьогодні? Ну, дивіться, це досить умовна цифра, да? Наприклад, ця цифра не враховує тимчасово окуповані потужності, наприклад, як рахувати Запорізьку атомну станцію. Тобто ми не рахуємо, що вона умовно знищена. Да? Тобто ми рахуємо, що цей актив є, але фактично його нема в енергосистемі. Тобто якщо рахувати тільки там вартість однієї Запорізької станції, то це десь буде близько 30-40 мільярдів доларів. Це теж треба розуміти, а сьогодні оцінити там обсяг руйнувань на станції важко, тому що ми не маємо фізичного доступу. Зараз на багатьох об'єктах тривають ремонтні роботи. На якій вони стадії? Ну, вони в процесі. Тобто ми, в принципі, зараз на піку ремонтної кампанії, і цей пік він буде тривалий, тому що пошкодження досить суттєві і, на жаль, на ремонтну кампанію так само впливають наслідки російських обстрілів. Там є такі, коли знаходять там якісь ракети, які розірвалися при ремонті обладнання. Тому, безумовно, це дуже складна кампанія. Я вже не кажу, що вона наймасштабніша за всю історію, це дійсно так, але вона складна із точки зору реалізації. Чи допомагають іноземні партнери? Допомагають. І допомагають як устаткуванням безпосередньо, так і через відповідні фонди підтримки, коли вони закуповують, донують кошти, за які закуповується відповідне устаткування.
ну, ця робота йде постійно, але вона важлива насправді для нас теж. Торік у квітні було створено фонд підтримки енергетики України, до якого можуть долучитися як представники урядів іноземних держав, так і міжнародні фінансові організації, приватні донори для того, щоб підтримати енергетику нашої країни. Які ось результати роботи цього фонду вже більше ніж через рік, і чи виправдав він свої сподівання? Ну, насправді там основні донори – це держава, якраз цей фонд на сьогодні. Там вже підтверджено донатів на суму близько 220 мільйонів доларів. Тобто це, ну, величезна сума, безумовно. І насправді є ще обіцянки задонатити ще додаткові кошти. Тобто ми розраховуємо, що десь до кінця року цей фонд збере близько 300 мільйонів доларів. Питання, що дійсно цей механізм, він дуже корисний для нас, тому що, в принципі, система працює таким чином, що ми збираємо потреби в енергетичних компаніях України, передаємо фонд. Фонд проводить процедури закупівлі через USAID. Тобто, знову ж таки, це стосовно питання прозорості і всього, як воно відбувається. Закуповує відповідне устаткування, і далі воно надходить відповідним компаніям в Україні. Тому, ну, це дуже хороший механізм. І, в принципі, хочу сказати, що він унікальний в своєму роді, тому що, ну, таких механізмів раніше не існувало, і, в принципі, є довіра до нього, тому що, ну, довіра, ми дивимося з точки зору того, як держави туди додають кошти. Тобто, безумовно, якби були якісь питання, скажімо, з точки зору чи прозорості, чи там ефективності, ну, ніхто б кошти не давав. Чи встигнемо ми до наступного опалювального сезону відновити, ну, якщо не всі об'єкти, то принаймні ті, які повинні забезпечити безперебійне постачання електроенергії до домівок українців? Дивіться, ми виходимо з того, що є певний обсяг генерації, яку ми маємо додати через ремонти. На жаль, ну, все ми відновити не можемо, тому що є руйнування, ну, які, в принципі, неможливо відновити. Але є певний обсяг генерації, який ми плануємо додати, якраз відновити до наступного опалювального сезону, це раз. І, по-друге, дуже важливо, це ремонтна кампанія на відповідних підстанціях «Укренерго», які, так би мовити, щоб не мати мережевих обмежень, тобто через які обмежується передача електроенергії, яка генерується в країні. Тому, в принципі, це два ключових нас трека, і, в принципі, ми рухаємося до того, щоб досягти цих результатів перед наступним опалювальним сезоном. Але, безумовно, ну, знаєте, ситуація теж в багатьох випадках буде залежати від, які обстріли будуть, масштаб обстрілів, масштаб руйнувань. Чи є такі об'єкти, які відновити вже неможливо? На жаль, є. На жаль, є. І, в принципі, тут теж питання, що якщо об'єкт неможливо відновити, це теж, причому це не зрозуміло форма власності, чи це і державна, чи приватна. Тобто ми говоримо про те, що, знову ж таки, можливо, і треба шукати нові рішення для того, щоб відновлювати використання сучасних технологій, сучасних трендів взагалі в енергетиці в світі. Чи є вже такі плани? Плани є, і, в принципі, ну, але це, знаєте, це плани, які тягнуть за собою великі інвестиції, а відповідно питання інвестицій, воно тягне багато інших питань. Це страхування під час війни і взагалі, тобто, участь інвесторів. Тому насправді це важливо, тому що ми дійсно говоримо, що ми не хочемо відновлювати, як було, ми хочемо відновлювати за найкращими світовими трендами. Чи багато таких об'єктів? Ну, об'єкти є. Це, перш за все, я би сказав, теплова генерація, це гідрогенерація, це, безумовно, підстанції. І тому тут, ну, такий от, якби, масштаб або поле для діяльності, воно велике. Готуй сани влітку, як то кажуть в народі. Ось попереду новий опалювальний сезон. Які прогнози на осінь-зиму? Чи запасатися людям додатковими свічками, ліхтариками? Чи навпаки можна купувати електрообігрівачі? Треба бути готовим, як би мовити, ми живемо в війні. Тому треба бути готовим до всього. І там часто задають питання, чи треба там генератори, чи їх там можна вже складати, віддавати. Насправді, я вважаю, що
якщо є можливість, треба готуватися для будь-якого сценарію. А з іншого боку, ми зі свого боку робимо все, щоб це устаткування як генератори воно не знадобилося. Тому ми точно забезпечимо генерацію, ми забезпечимо можливість передачі електроенергії до споживачів, але тут треба розуміти, що війна є. І ми теж постійно закликаємо, що якщо є можливість заощаджувати, це питання навантаження на систему. Відповідно, особливо коли йдуть ремонти, дуже важливо, щоб не було такого суттєвого навантаження в період, коли йдуть ремонти. Тому ми теж закликаємо до цього, щоб максимально, якщо є можливість, змінити там час використання, особливо побутової техніки, то це варто зробити, перенести з пікових годин. Це важливо. Тобто це таке прохання на упередження, чи все ж таки можливе повернення відключення? Дивіться, ми не прогнозуємо повернення відключень, але прохання для того, щоб полегшити нам проводити відповідні відновлювані роботи. Наступне підвищення тарифів. Що може його спровокувати? Ну, ми поки не плануємо підвищення тарифів, якийсь наступний етап, тому на сьогодні можна сказати, що таких планів нема. Нещодавно в Лондоні Україна представляла досить амбітну стратегію розвитку України. Ви представляли енергетичну її складову. Розкажіть про це детальніше. Ну, ми показували дійсно потенціал, який є в державі, і ту мету, яку ми перед собою ставимо, це Україна – енергетичний хаб Європи. Це те завдання, яке нам поставив президент України, і ми його реалізуємо насправді, і зреалізуємо обов'язково. І дуже багато якраз було дискусій навколо, який мікс буде в генерації, які пріоритети, тобто як ми бачимо зелений перехід нашої енергетики, тобто які можливості взагалі держава має, і щоб бути цікавим для Європи і взагалі для світу з точки зору розвитку енергетики. Дякую вам. Нехай усі плани з відновлення енергосистеми втіляться у життя, і у наших домівках дійсно буде тепло і світло. Дякую вам.